Друзі, бажаю здоров'я. Нарешті ви дочекалися того моменту, коли ми будемо говорити про навушники Bose. І сьогодні у нас причина запису цього прекрасного відео – це якраз надходження двох моделей на ринок України. Перше – це Quiet Comfort Ultra. І друге – це Quiet Comfort без Ультра. Ну, раніше це були 45-ті Bose Quiet Comfort, їх називали ще QC45, тепер вони називаються просто Quiet Comfort, це нова генерація, а це покращена версія 700-х. Що то за навушники? Це навушники з найкращим шумодавом, з класним звуком і майже з вартість моєго Volkswagen Jetta. Тому пристібайтеся, буде цікаво, буде корисно, будуть тести мікрофонів і все це. Погнали! Я сказав, що це канал Портатив, з вами Мокіч. Напевно, сказав. Поїхали. Так, давайте спочатку з комплекту поставки. Він в цих навушниках дуже схожий, бо одні йдуть в такому чохлі, інші йдуть в такому. Значить, оцей стандартний, це у нас Quiet Comfort звичайні, тут у нас все просто, шкіряний кожзамовий чохол. Всередині у нас одне кабло 2,5 на 3,5, наскільки я розумію, в іншому USB-A на USB-C. Ну таке, форми нема, воно тут, знаєте, як горобець постарався, тіліпається, але нічого, зато можна переносити. Друге, це Quiet Comfort Ultra, тут вже більш дорого багато, шкіра трошки інша, точніше, шкірзам. Тут у нас вже форми є, все дорого. І все багато. Тут у нас кабель, який вже не вже такий самий USB-A на USB-C, чому не USB-C на USB-C, не зрозуміло. І так само 2,5 на 3,5 мм для прослуховування з всякими девайсами, чи, наприклад, щоб пограти на вашому PlayStation чи Nintendo Switch. Комплектація стандартна, ніяких екстра перділок нема. Блін, я тут так сижу, наче жирний, насправді ж не жирний, не думайте, це все кухта так сіла. Говорити про дизайн нових Quiet Comfort – це все одно, що вам розказувати вже 10-й рік поспіль, як квайсішки виглядають, що 35-та, що 45-та генерація. Ну, прикольні наушники, з пластику, чорні, існують трошки інші кольори, ергономіка вже відточена роками. Тут у нас є перемикач вмикання самих наушників зі спарюванням по Bluetooth. Збоку у нас є кнопки для регулювання гучності, для прийому дзвінків і те саме, і інше, точніше, хотів сказати. Тут у нас USB-C, форма стандартна, вже не викликає ніякого вау-ефекту, але при всьому цьому ми бачимо, скільки тут багато мікрофонів, як і для NC, так і для просто розмови в цих навушниках. На голові вони сидять, якщо так зняти шапку, ой, досить комфортно. Прекрасно, шумодав працює одразу, от, тільки вдягаєш, ти викупаєш, наскільки прикольно працює. Коротше, хорошо, але по-олдскульному, нічого такого не скажу. А ось про нові QC Ultra можна сказати, що це дійсно вже сучасний, нарядний девайс, який має в собі дизайн і від 700-ок, і трошки вони тут погралися, і, можливо, десь там в сторону пішли Sennheiser'а. Коротше, отак воно все виглядає. Тут всі ті самі матеріали, тільки мені здається, тут є вже метал ось тут на чашах. Так, здається, то метал. Чаші більш заокруглені, є сенсорна панелька для регулювання гучності, є кнопочки, які трошки відрізняються від того, що ми бачили в звичайних квасішках. Коротше, це більш сучасно. Але сказати, що прям ось ці виглядають набагато краще, я не можу. По зручності, що та модель, це наушники, в яких можна висидіти. Висидіти приблизно всі години, що вони можуть працювати, тобто добу, 24 години ви можете сидіти і все у вас нормально буде. Шосі, що, звісно, звичайний Quiet Comfort. По ультрі, бо по цим, що хочу сказати, сенсор дуже зручний, він знаходиться ось тут, і регулювання, ну, просто феноменальне. Цікаво, камера пише? Бо вона іноді має властивість вирубатися. Сенсорна панелька ця от майже феноменальна. Так зручно мені було останній раз, напевно, з Parrot Zig. Там було все це супер. Класна тема, все без питань. В квайсішках ти просто натискаєш кнопочки і також це зручно. Також, що відрізняє QC Ultra від звичайних Quiet Comfort, це те, що коли ви ось так робите, вимикається музика. Тобто є датчик приближення, чого нема звичайних Quiet Comfort, але, знаєте, це досить дивно, особливо враховуючи вартість цих навушників, вони коштують немало.
могли б датчик вже додати, але тоді різниці з цими майже не було, але про різницю ми поговоримо далі. Ну і звісно, для того, щоб ви мали змогу налаштовувати наушники, є додаток Bose, який тут дозволяє вам перемикати купу всяких режимів, дозволяє вам налаштовувати імерсію аудіо, який є тут, про нього ми також поговоримо, і все оце. Додаток прикольний, просто для галочки, не можна сказати, що він є. Звісно, тої функціональності, що ми маємо в наушниках Sony, тут немає, тобто там, щоб по трекінгу вмикалося, наприклад, ANC вдома, чи імерсів аудіо вдома, а на вулиці ANC, такого тут нема, але що маємо, то маємо. А, до речі, наушники, що ті складаються, ось, будь ласка, раз. Два. Ну, це зрозуміло, бо є кейс. Значить, ці Quiet Comfort дуже схожі на 45. Хтось каже, що 45 стали гірші за 35, та звук став більш попсовим. Я тут так не вважаю, мені звук там подобався, і тут він мені подобається. Це м'який, достатньо такий повітряний, достатньо насичений в тому повітрі звук. Він має прекрасні складові і досить рівний для того, щоб прослуховувати різні жанри. Я от послухав ці навушники, і щось мені в голові згадалися Sony 1000 Mark V. Я скажу, що ну, ці програють прямо відчутно. Відчутно. Bose свій той фірмовий звучок. Яку б музику я слухав, ну мені на них дуже сподобався щось типу Led Zeppelin, Fleetwood Mac. От якось воно тут прекрасно розкривається, іначе і рівно, а наче і не так сильно правдиво, щоб, знаєте, ото боятися тої сухості, тої, знаєте, музики без маски. Того тут нема. Тут він приємний звук і при всьому цьому майже рівний. Як то може бути, я не знаю. Але це, звісно, upscale 45-х. Нічого такого іншого сказати не можна. Immersive аудіо тут нема. Це той самий Spatial, та, який є в iPhone наушниках. Але при всьому цьому є якісний звук. Якщо ми вже беремо ось ці, які коштують дорожче, у нас тут, по-перше, є тут Immersive аудіо, коли ви так крутите. Я його одразу виключив, бо мені не дуже сподобалося. Я взагалі не люблю, коли це все. Я люблю просто сісти і на нейтральному еквалайзері слухати музику. Тут ми бачимо вже більш V-образного чиха. Ми чуємо прекрасно бас і прекрасно високі частоти. Серединка трошки провалилась. На дзвінких деталізації набагато більше. Цокають наушники більше. І тим самим викликаючи бажання слухати щось класичне. Там, де є бум-бум-бум-тинь, бум-бум-бум-тинь. Тут оце є. Але в довгостроковій перспективі, от я посидів немало часу, хвилин 5, послухав шуту-шуту моделі. Скажу, що в довгостроковій перспективі мені оці якось більше зайшли. От якось вони більш комфортні. От Quiet Comfort. І це дійсно є. Але при всьому цьому відчувається, що от рівень цих наушників, він якось от для більш такої, знаєте, дорогої музики. Це відчувається. І от я постійно слухав трек Machine Gun Kelly Ex-Girlfriend. І Girlfriend, господі. І я скажу, що я думав, що він класно записаний. Але саме в цих наушниках я викупив, що він дуже простий. Мало якихось партії, якась, ну, простота. І от саме в цих наушниках я це помітив. І це прикольно, як для наушників, які грають по Bluetooth. Клас. І задля експерименту я взяв Sony 1000. Це одні з еталонних наушників в цьому класі. І скажу, що по звучанню вони дуже сильно всираються. Дуже сильно. Ну, не треба порівнювати. Не просто так вартість в них різна. Не треба їх порівнювати. За ANC можна порівняти. До ANC ми зараз дійдемо. А ось по звуку – ні. Bose, навіть звичайні Quiet Comfort грають набагато прикольніше, повірте мені. Ну, якщо ми вже пішли до Шумодаву, то все ж таки, хто як не Bose, мають викупати, як повинен працювати Шумодав. І він тут працює на 100 із 100, на 7,5 і 7,5, на 12 кабил з 12 кабил. Коротше, дуже-дуже круто. Бо все ті, хто і зробили, в принципі, той шумодав, можна сказати, в наушниках, і хто його втілив в життя, і з цим тут дуже-дуже приємно. І приємно мені, людині, яка відчуває, як працює завжди ANC, у якої болять ці перетинки барабанні постійно. І що я скажу, виходиш і комфортно. Як м'які капці вдягнув, от клас, тишина на вулиці. Соньки вдягаю, у мене починають барабанні перетинки. Все ж таки звук протифазі, він несеться все одно тобі в вуха. Та? І ти чуєш, точніше ти не чуєш, але барабанні перетинки отак у тебе там ковбасяться. І від цього є якийсь дискомфорт. Тут його нема. Якщо говорити за ANC в повнорозмірних наушниках, Bose – це number one. Хто б що не казав.
Ось так. І, звісно, є режими прозорості, і, звісно, є якийсь режим емерсів. А, ні, якийсь режим. І режим прозорості, звісно, є, і в цих навушниках, 10 раз повторююсь, є режим імерсів. Ну і, звісно, давайте перевіряти, як записує мікрофон. Мікрофон записує приблизно однаково. Почнемо ми, давайте, з цієї модельки. Це у нас Quiet Comfort Ultra. Приходить якось чувак на радіо, і нього питають, як ви з такою дикцією потрапили на радіо? У вас що, блат? Це Ультра. Зрозуміло, та? Не Samsung Ultra, а Bose Quiet Comfort Ultra. Тепер у нас звичайні квайсішки. Приходить якось чувак на радіо, у нього питають, як ви з такою дикцією потрапили на ладі? У вас що, блат? Отак. Ну, чутно. Чутно всім, чутно мені, чутно Господу Богу, що ці трошки-трошки гірші, ніж ультри. Ну, це логічно. Вартість то вища у ультра. А ось де Sony просто так беруть і пу! І потім Sennheiser підходить і робить так пу! Це автономність. Значить, ці навушники працюють 40 годин. Sennheiser, вони там є за стінку, коли не хочу брати, Momentum 4 працюють 60 годин. Ця модель працює 24 години. І ця, не повірите, знаєте скільки? 24 години в добу. Значить, результат, скажімо, для сучасних преміальних навушників так собі. І, звісно, 24 години це без ANC, за ANC буде менше. Скоріше за все, бо на сайті офіційної інформації немає, 24 години слухати навушники я не можу. Тому ось таке. Оці з імерсів аудіо взагалі працюють всього 18 годин. Тобто, ну, вистачить вам, звісно. Тут є швидка зарядка, все як положено, але хотілося б мати так, щоб раз в місяць ставити на зарядку всі гарміни. Це було б прикольно. Але що маємо, то маємо. Тепер до вартості. До вартості. Доходимо ми, значить, на сайт Portative.ua, пишемо ці Bose Quiet Comfort, Quiet Comfort Ultra. І бачимо 22 тисячі за молодшу модель Quiet Comfort і 28 тисяч ось за ці. Я стільки не заробляю, звісно. Це не дешево. І починаєш порівнювати з Соньками, які коштують 17. Починаєш порівнювати з Sennheiser'ом, які коштують також 17. Ну і що? І потім ти починаєш їх слухати. Починаєш слухати Sennheiser, Sony, розумієш, що то є якби ось така різниця в ціні. І вона не тільки в ціні, вона і також і в звуку, і в матеріалах, і всьому цьому. Ну і що модав, якщо там у Sony він дуже близько до Bose, то у Sennheiser ні. І це, звісно, не просто так розкидують ці наушники в різні класи. Тому порівняти, звісно, можна, але казати, що ці Bose там такі самі, як Sony і Sennheiser, неможливо. Це різний абсолютно клас. Тому, так, це не дешеві наушники. Так, вони прекрасно грають, мають найкращі в світі шумодав. Вони дуже зручні. Не можна сказати, що вони виглядають якось так. Ну, якщо чесно, оці Соньки, мені здається, ну не гірше точно виглядають, а може і краще. Але для поціновувачів і для тих, хто шарить, кому що треба, це топовий варіант. Тому, якщо ви шукаєте наушники з ідеальним ANC, з класним звуком, і бабки не проблема, Bose Quiet Comfort і Quiet Comfort Ultra. Особисто від мене я би брав звичайні Quiet Comfort. Якщо що. Ультра на поціновувача. Екстра ти отримуєш датчик приближення, сенсорне керування, спеті Altoi Audio. Ну таке. Але в цілому наушники 7,5 і 7,5. Ну, давайте 7 і 7,5 до того і до того. Все, дякую за увагу і не забувайте про підписку на канал, якщо вам подобається цей геніальний контент, який подивляться 3 тисячі людей, бо наушники нікому не цікаві. Все, дякую за увагу, бувайте.